31 грудня 2022 року під час обміну полоненими із російського полону звільнили ковальчанина. Як повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, це Георгій Крушельницький, 1979 року народження, солдат стрілецького батальйону. Брав участь у бойових діях на території Донецької області. Військовослужбовець з 23 травня не виходив на зв'язок та вважався зниклим безвісти. Разом із побратимами герой повертається додому.